А поки Кабмін лише готує послаблення карантину, у деяких регіонах до цього вдалися самостійно. В Черкасах, де від 1 травня міськрада проголосувала за відкриття магазинів, базарів, мера так і не допитали сьогодні. Свідчення відклали через карантин на невстановлений термін. А от у Мукачеві дозволили відчинити парки, навіть торговельні центри. У МОЗі цим обурюються, але чи можна щось взяти в такій ситуації? Дивіться. Черкаси. Місцевий мер іде на допит. Туди викликали, бо минулого тижня самовільно, попри позицію Києва, пом'якшив карантин у місті. Мер доходить до дверей і вертається назад, бо двері зачинені. Допит про пом'якшення карантину відклали, бо карантин. При дверях сказати, що діють карантинні заходи і нас не пускають. А мені здається, друзі, а перед тим, як виписувати повістки і в один час запрошувати всіх працівників міськвиконкому, так про карантинні заходи тоді не думали. Є загроза коронавірусу, тому слідчим було прийнято рішення про перенесення на завершення карантину. Саме розслідування по даному кримінальному провадженню, воно продовжується. Підтримати мера прийшли кілька десятків підприємців. І попри всю свою підтримку, нині вони самі не знають, то можна працювати чи таки ні. Київ, бо заявляє, карантин чинний, мерське рішення незаконне. Деякі підприємці вже повідкривалися, але ще не всі, тому що пішло залякування мережою про те, що все одно будуть ходити перевірки і будуть виписувати штрафні санкції. Доки підприємці з'ясовують тонкощі законодавства, опоненти мера в місті переконують, його рішення – чистісінький піар. Зараз черкащани дійсно втомилися, вони знаходяться вдома і дійсно не вистачає людям грошей. Для Бондаренка це був в першу чергу піар, тому що останнє рішення виконкому було про те, а це було 10 днів тому, про те, що виконком разом з Бондаренко підтримує постанову уряду, і він навіть не згадував про те, що вона незаконна. Проти мера міста виступили урядники із облдержадміністрації. Там підготували позов до Черкаського окружного адміністративного суду з вимогою скасувати рішення міськголови. Втім, протикарантинну хвилю це вже не зупинило. Урядники Мукачева теж вирішили пом'якшити карантин ще до офіційного рішення Києва. В місті відкрили парки, сквери, а ще ТРЦ. Збитки жахливі. Я буквально перед тим, як почався карантин, клався в товар. Надіюся, що з тим зняттям карантину нарешті стане легше жити. Дозволили працювати також кав'ярням і ринкам. Є умова дотримувати соціальної дистанції, носити маски, рукавички. Втім, згадують про ці умови не всі. Мені не страшно абсолютно, тому що немає ніякого коронавірусу. Маска для чого? Вона мені не хвора. Я без рукавички, що мені порвалося. А інших немає? Ні, та не рвуться моментально, там зацепляється і рвуться. А ви чому дистанції не дотримуєтеся? Вас потім... Так, чотири. Правильно. Замічання зробили. Молодці. Протикарантинні ініціативи різко скритикував міністр охорони здоров'я. Яку аргументацію почали використовувати ті чи інші мери міст, мені невідомо. Принаймні до нас за консультаціями або до фахівців на місцях вони не зверталися. Тому, мабуть, це таке суто політичне рішення. З юридичної точки зору, як мінімум, порушення закону, бо в органах місцевого самоврядування